Що робити, коли не маєш спокій на душі, хвилюєшся, як почувати себе у спокої? Діано, відповім вам як попередньому дозвонювачу, потрібно передусім взяти до уваги, де ви є і в якій ви ситуації. Тому що якщо ви постійно зриваєтеся від повітряної тривоги, постійно боїтеся, що десь поруч бабахне, ось можна тут. Називати населені пункти, але я б боявся би пропустити якісь населений пункт чи то буде Маріуполь, щастя, Харків, Суми, Чернігів, Гостомель, Ірпінь, Київ. Можна дуже довго перераховувати і цей список, на жаль, буде величезним. То зрозуміло, що ніхто не може себе в Україні почувати безпечним. Розумієте, в чому різниця між цією війною і війною, яка була 8 років тому, тривала 8 років на Донеччині та Луганщині, в тому, що там була лінія фронту. Все-таки ми знали, де ворог. На сьогодні ми не знаємо, де диверсант. На сьогодні ми не знаємо, куди прилетить ракета чи бомба. Тому, якщо ви почуваєте неспокій, не варто собі в цьому дорікати, чи думати, що ось я там хвилююся чи нервуюся, це погано. Це не погано, це нормально. В цій ситуації можна не нервуватися лише в кількох випадках, наскільки мені відомо. У випадку, якщо ви, наприклад, психічно хвора людина, ну і навколо розривається, все бахкає, а вам це абсолютно байдуже. Тому що нормальна реакція будь-якої людини це переживати за своє життя. Це абсолютно нормально. Другий випадок, якщо ви вже стільки прожили на війні, що ви відрізняєте звуки снарядів, куди прилітає, як де бахкає, як що звучить, і ви знаєте, чого боятися, а чого не боятися. Ну, але це вже теж приходить з досвідом. Це пережили багато військових. Вони вже до цього ставляться якось спокійніше, бо знають, де загроза, а де загрози немає. Але для будь-якої людини, коли ми чуємо постійну повітряну тривогу. Я не знаю, чи ви собі встановили застосунок на телефон. Я собі завантажив, так і називається повітряна тривога, чи якось так То так, воно постійно пілінькає. Постійно там потрібно вибрати населений пункт і є це оповіщення. І коли потрібно там збігати в бомбосховище, в підвал, теж зрозуміло, що ці бомбосховища і підвали у різних людей є дуже сильно різні. В когось холодно, в когось тісно, ну, в когось більш просторо, а в когось менш. Ну, тобто, потрібно розуміти, те, що є різні обставини, дуже сильно різні. І тому в цій ситуації почувати неспокій є цілком чимось нормальним. Не дорікайте собі за це. Натомість, що потрібно для того, щоб заспокоїтися максимально, перше, дбайте про свою безпеку. Тобто, якщо ви чуєте повітряну тривогу, то краще йдіть в бомбосховище. Якщо ви знаєте, наприклад, що тут, в цьому місці є якась небезпека, ну, то йдіть шукайте більш безпечного місця. Якщо ви передивилися інструкції, що потрібно робити, де потрібно сховатися, в якому місці, і так далі, то краще виконуйте ці речі. І якщо ви від себе зробите все можливе, ви вже зробили все, що можливо, ну, то можете бути спокійні. Ви, що можна. Зробили, якось забезпечили той підвал, то бомбосховище, взяли з собою, там, не знаю, якісь там продукти, взяли з собою якусь там воду, документи і так далі в рюкзачку. Ну, гаразд, почувайте себе безпечно з цим. Але доки не мине війна, будьмо реалістами і не плекаймо якихось ілюзій, ми не будемо відчувати себе безпечними. Доки не мине війна, і потім наслідки цього всього, всі ті ПТСР і так далі, ми ще будемо проживати дуже довго. Але то буде потім, дай Боже, щоб ми вже про це говорили. Але зараз нам потрібно пережити ось це. Зараз потрібно просто фізично вижити. Отож, перше, ось ці фізичні речі убезпечити себе. Наступна річ, звісно, моліться. Звісно, моліться, ми на креду постійно транслюємо молитви, роздуми до Божого Слова, постійно є духовний контент. І знаю, що багато людей дивиться, тому що знаходять у цьому заспокоєння. Нещодавно мені сказали про те, що потрібно проводити хресні дороги чи молитви якось більш життєрадісно. Ну, знаєте, коли проводиться хресна дорога, де про муку Спасителя чи про хрест, про його смерть, то не вдасться зробити це якось веселіше. Я так само розумію, що я не можу підтримувати, казати всім, що вау, давайте веселитися, все класно, все прикольно, все добре. Війна завтра закінчиться. Слухайте, не закінчиться вона завтра. Як мінімум, завтра. Ну, тиждень, кілька днів, я не знаю. Не до мене з цим питанням. Я точно вам можу сказати, що нам потрібно налаштуватися на те, що цей дощ надовго, і потрібно вміти знаходити душевну рівновагу. Я її особисто знаходжу в молитві. Далі, можете з кимось поговорити? Поговоріть. Вам потрібна сповідь, ви не посповідані. Підіть і посповідайтеся. Не маєте такої можливості, підіть і пошукайте таку можливість. Вам далеко їхати? Ну, мені шкода, я не всемогутній цього зробити не можу.